Підтримки указу президента про введення воєнного стану в Україні. Сьогодні націоналістичні сили, ті, що підписали національний маніфест, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Конгрес українських націоналістів, Правий сектор, С-14, Організація українських націоналістів, прийшли до Верховної Ради, щоб наполягати на тому, що має бути введений воєнний стан в Україні. Розірвання будь-яких дипломатичних стосунків з Російською Федерацією, з країною-агресором. Російська імперія має розвалитися, канути в небуття, і це буде за порукою незалежної, самостійної і соборної української держави. Нам важливо, щоб українські політики і український політикум більше не апелював до Організації Об'єднаних Націй, до НАТО, визволяти Крим, визволяти Донбас, заходити в Москву і перемагати в московсько-українській війні. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!